Ух ты, доброе утро. Добрый ранок. А что вы тут делаете в 7 утра? Мы бегаем. Да я вижу, не просто бегаете, Оксана Антоновна. Да, мы бегаем. Избираем смятя. То есть бежите и в это время... Избирай смятя. Это наш флешмоб сегодня стартует. Ух ты. И потом сдаете или как-то сюда... Здаємо сміття. Ми його відсортовуємо. Ага. Все окремо. Є такі спеціальні розділові баки, і ми його сортуємо. Пластик окремо, скло окремо, папір окремо. Хороша ідея. Чистимо довкілля. Полтава буде чистою. Треба робити корисні речі, щоб Полтава була чистою, а люди здоровими. Ага, представьте, зараз будемо бігти, нагинатись, підніматись, і це ж... Прес качати ще паралельно. До речі, це зараз дуже популярний новий вид спорту, і називається він плагінг. Він родом зі Швеції, це шведи започаткували. Бігати і збирати сміття, робити корисні речі одночасно. Оксана Антоновна, потім можна буде з вами переговорити там на бідного? Я хотів би з вами пообщатися. Добре, давай. Как физические нагрузочки? Отличные. Ага, хорошие. Так, у нас тепло здесь. Да поможет нам. Просто кидать, да? Да, да, да. Классно, только треба раньше. Много мусора? На ваш взгляд? Не дуже. Не дуже, да? Полтава чиста. Ну що ж, якщо мало сміття, то будемо вчити, як його сортувати. Найголовніший процес і прибирання, що ми своїм прикладом показуємо полтавцям, як потрібно прибирати сміття, якщо є довільний час, і сортувати сміття. Сміття достатньо. У вас вже рум'янець є. То бігати і збирати. Ну, сміття то там багато, але те, що на переробку, там дуже мало. А тут багато дуже пляшок. Пляшок багато, так. Ну, от, це ж дуже нам потрібно від цієї упаковки ми відмовлятися, тому що вона, як так як ми пластику дамо друге життя, то цьому всьому це одноразово, його потрібно на спалювання. Це тільки на спалювання. Тільки на спалювання, так. А скажите, вот вы как специалист, с-под печенья, смотрю, упаковки, с-под мороженого, конфет, оно фольгированное все? Если оно все из папир, можно папир переробить. А то, что фольга, оно только идет на спаливание. Все. А как его отдельно как-то надо? Нет, нам нужно только от этого отмовляться. Потому что это сміття, мы его просто выкидаем в довкілля. То есть я правильно понимаю, вот мы покупаем конфеты, и довольно часто они не дешевые. Вот эта фольга, она уже в принципе не, лучше фольгу, была бы. Фольгу можно переработать. Фольга, там есть алюминий, и это можно еще переработать. В Полтаве кто-то перерабатывает не, такое? Нет, в Полтаве только заготавливают.
Ага, і куди то увозять? Та. Це Дніпропетровськ, Харків, Суми. Є такі великі заводи, які там це все переробляють. А скільки треба мінімальної партії от таких фантиків з-під конфет? Ой, ну... Тонна, дві? Та, дві тонни. Дві тонни, щоб це рентабельно було відвести? Щоб рентабельно, тому що це ж затратна велика частина на машину, на логістику, на все це. Дуже... А от по об'єму тонна фантика от такого мусора, по об'єму скільки займає? Боже, тонна фантика, ну це буде десь 10-тонник, напевно. Ого. Так, так що. Понятно, спасибо. Дуже об'ємно. Це є пластик. Це ми кидаємо до... Кришки попутали. Пластик є, оце є одноразова тара, нам від неї потрібно відмовитися. Вона не приймається, вона не переробляється. Це все викидається. Оце одноразова, так? Так. І воно не... А тут його нема нікуди діти? Нема, тільки в катет на катет. Так. Все, оце тут тільки, це тільки пластик. А чіпси такої? У вас там слої ще? Так. Бутилка, пластик. А представьтесь, пожалуйста, вы так здесь все делаете? Ми є приватні підприємці, ПП Пісоцька, Ірина Миколаївна. У нас є дуже багато прийомних пунктів по Полтаві. Також ми не тільки, ми є заготівельники. Ну, ми можемо навіть навчати, тому що зараз дуже багато в місті є приймальних баки, сортувальні. І нам потрібно донести інформацію, щоб люди свідомо це все сортували. Пластик окремо, папір окремо, склобі окремо. Ну і а хто хоче наповнити свій бюджет, то, будь ласка, ми знаходимося на 23 вересня. У нас є великий приймальний пункт на ринок Алмазний, ринок Сінний та Фрунзе 233, Європейська. Давайте я вам оставлю свій номер телефону, ми з вами зустрінемося і зробимо окремий репортажик об этом. Ви не проти? Не проти. І ви розкажете заодно, як правильно сортирувати і все робити? Нам потрібно доносити інформацію. Я вам допоможу. Спасибо. До побачення.